Полтавським управлінням Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України було отримано оперативну інформацію щодо діяльності на території міста Полтава групи осіб, яка займається виготовленням, зберіганням та збутом наркотиків. Однак заходи реагування працівників Полтавської поліції не давали бажаних результатів. З'явилися підозри, що група має корумповані зв'язки в обличчі окремих правоохоронців. За нашими матеріалами, слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом прокуратури Полтавської області розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. У соцмережах, як повідомлялося, з'являлися повідомлення полтавчан, які скаржилися на бездіяльність поліції та можливе кришування цієї наркогрупи. Проте насправді робота по фігурантам уже велася, а також проводилася перевірка щодо можливих протиправних дій окремих співробітників поліції. Аби задокументувати учасників кримінального бізнесу та їх спільників, знадобилося чимало часу. Та врешті було встановлено і організатора, і членів наркогрупування. Наразі ще йде відпрацювання. Впевнений, що по результатам відпрацювання ще будуть підозри, певні викриття осіб. Фактично, група осіб тривалий час непокоїла місцевість і громаду, оскільки попередні намери їх зафіксувати злочинну діяльність не давали жодних позитивних напрацювань. Спільними заходами було викрито 4 осіб, серед яких 2 жінки, 2 чоловіка. Організатор злочинної групи – 51-річна жінка, яка фактично організувала навколо себе осіб з оточення тих, хто наркозалежним є. Вони збували наркотичні речовини і, виготовляючи їх в своїх приміщеннях, і застосовували для цього прекурсори, які отримували своїми каналами. Наша робота, як я раніше вам повідомляв, направлена на викриття і виявлення наркозбувачів. В разі надходження інформації про те, що працівники поліції причасні до всіх цих злочинів, ми негайно цю інформацію надаємо до управління внутрішньої безпеки та до прокуратури області, для того, щоб ми спільно проводили заходи по документуванню, по виявленню і по притягненню даних працівників до кримінальної відповідальності. Позиція як і голови Національної поліції, так і керівництва Головного управління Національної поліції Полтавської області про те, що якщо серед нас є такі працівники, ми будемо їх виявляти і негайно притягувати до кримінальної відповідальності.